Середа, 20 лютого, на каналі «Орбіта. Час новин». І ми починаємо. Сьогодні у випуску дивимось про таке. Акція протесту в держпідприємстві «Селидіввугілля», яка розпочалася на шахті 1-3 Новогродівська, розповсюджується на інші копальні. Вартість цибулі та зелені кусається, а от яблука поки доступні. Журналісти «Часу новин» вивчали ціну на овочі та фрукти. В Україні вшановують пам'ять загиблих героїв Небесної Сотні. У районі та міських бібліотеках, а також 9-й школі, пройшли тематичні заходи. Острівець весни посеред зими. Мешканці Покровська свою любов до квітів змогли перетворити на сімейний бізнес. Відбувся фінал міського етапу шкільної волейбольної ліги. В його рамках урочисто нагородили команду-переможницю обласних змагань. У районній бібліотеці пройшов музично-літературний вечір «Ще раз про кохання», організований «Літосферою». Акція протесту у держпідприємстві «Селидіввугілля», яка розпочалася 18 лютого на шахті 1-3 Новогродівська, розповсюджується на інші копальні. Сьогодні відмовилися приступати до роботи шахтарі Курахівської. Інформацію про це на своїй сторінці у Фейсбук розмістив голова Незалежної профспілки гірників України Михайло Волинець. Нагадаю, 18 лютого семеро гірників першої зміни шахти 1-3 Новогродівська відмовилися підніматися на поверхню. Наступного дня кількість учасників підземної акції збільшилася до 44. Проте вчора ввечері двоє із них були змушені піднятися на поверхню. У одного погіршився стан здоров'я, інший – через сімейні обставини. Протестувальники вимагають погашення заборгованості з заробітної плати. Найбільше завинили працівникам непромислової групи. Їм не виплатили зароблене за 3 місяці. Загальний борг із заробітної плати на 4 шахтах «Селидіввугілля» становить близько 250 мільйонів гривень. Кінець зими – це завжди дефіцит вітамінів в організмі. Звідси низький імунітет та часті простудні захворювання. Уникнути усіх цих неприємностей можна, якщо вживати достатню кількість свіжих фруктів та овочів. Та з сьогоднішніми цінами на них дотримуватися такого правила багатьом досить нелегко. Скільки коштують найпопулярніші овочі та фрукти? Що подорожчало, а що навпаки подешевшало? У сюжеті моїх колег. На прилавках магазинів та ринків, не дивлячись на зимову пору, розмаїття свіжих овочів та фруктів. Але більшість покровчан, особливо пенсійного віку, можуть ними лише милуватись, бо ціни кусаються. Яблуки стали дорожче, а помідори і огурці – за це взагалі розговор короткий. І буряк дорогий, і картошка дорога, дуже дорога. Ну, морковочка так ще більш-менше. А що-небудь з фруктів собі можете дозволити? Там цитруси? Я ні. Лук. Дороже картошка, ну, в принципі, картошка держиться вже давно, так капуста чуть дороже стала. А фрукти взагалі не купляєте? Ні, ну, чому? Покупаєш, ну, то, що доступно, береш більше. Капусту покупаєш, щоб борщ сварити, і все. Фрукти купляєте хоч що-небудь собі, чи чому не? Нічого не покупаю, можу у дочки попросити, щоб у вас сила. Банан, апельсинку, мандаринку, яблучко, тільки для онучки, бо для себе я не можу дозволити. Що дешевле, то і беремо, ну, більшість беремо яблуки. Рекордсмен у здорожчанні серед овочів – звичайна та незаміна для приготування багатьох традиційних страв – цибуля. Продавці розповідають, овоч вітчизняний, але чомусь дуже дорогий в закупці. Дорого, для нашого жителя дорого. У нас лук найдешевший – 20 гривень. В сусідніх є по 22, по 21, по 24 навіть бачила. А ось морква, яку ще влітку продавали по 30-25 гривень за кілограм, взимку коштує 15. Така ж вартість і буряку. За кілограм картоплі просять в середньому майже 13 гривень. Білокачана капуста по 16 гривень за кілограм. Пекінська на гривню дорожча. Їй молода – по 63 гривні. А брокколі взагалі – по 120. Отож, борщ цієї зими – страва не із дешевих. Багато зараз на прилавках і тепличних овочів. Дещо подешевшали помідори та огірки. Перші коштують в середньому 70-75 гривень. Другі – 85-93. А ось за привезений з Туреччини перець просять в середньому 100 гривень. Є навіть кабачки та баклажани. Щоправда, навряд чи комусь вони по кишені. Бо по 85 та 110 гривень за кілограм відповідно. Вибір зелені також багатий. Та вартість відлякує. За кілограм петрушки чи кропу просять 120 гривень. Зеленої цибулі – 200. Листя салату та кінза – ще дорожче. Чесно признаюсь, это у нас просто будет такой небольшая рабочая вспышка, это для работы. Себе домой укроп не покупаю, он стоит 150 гривен за килограмм. Дорого. Нормальный ответ. Ну, думаю, да, дорого. А ось оцей, скільки у вас вийшов? За это я заплатил 82 гривни. Вот такой пучок, это 600 грамм.
За кілограм мандаринів та апельсинів доведеться заплатити в середньому 33-38 гривень. Гранатів та хурми – 70, груші – 55. Зате привезений з Молдови виноград, порівнянні з минулою зимою, більш доступний – по 50 гривень за кілограм. Банани люблять і діти, і дорослі. І вони один з найпопулярніших фруктів взимку. Тим не менш, за останній тиждень банани стали менш доступними. За кілограм просять від 38 гривень до 42. Отож, найпопулярнішими цієї зими залишаються яблука. Вирощені переважно на території України, вони дешевші в порівнянні з заморськими фруктами в рази. Яблуки у нас стоять від 8 гривень до 15. Вибір у нас дуже великий. Кисло-сладкие, сладкие, твердые, мягкие. Если яблоко чуть-чуть подмятое, ну вот бывает, человек берет и нажал, и уже пятно. Мы уже его убираем с общей продажи и идет на оценочку. Багаті вітамінами і сухофрукти, але ціни на них стабільно високі. Кілограм кураги коштує в середньому 90 гривень, фініків – від 70 до 100, родзинок – 95, а чорносливу – 100 гривень. Отож, зважаючи на такі ціни, більшості доведеться чекати, коли на прилавках з'являться сезонні фрукти і овочі. Тоді і можна буде порадувати себе вітамінним меню. 20 лютого в Україні відзначається День Героїв Небесної Сотні. Саме в ці дні, 5 років тому, у Києві загинуло найбільше активістів Майдану. Всього ж, за офіційними даними, в центрі столиці у лютому було розстріляно більше сотні людей. Заходи, приурочені цій даті, пройшли сьогодні у районній бібліотеці. У закладі організували тематичну виставку книг та провели годину реквієм під назвою «Час плине, а пам'ять залишається». Організатори продемонстрували учням ліцею «Надія» документальний фільм про події п'ятирічної давнини. Варто зазначити, що серед загиблих на Майдані були і наші земляки. Заступник голови Покровської райдержадміністрації Тетяна Радченко наголосила, забути подвиг Героїв Небесної Сотні ми не маємо права. Коли ми дивимося їх на їх фотографії і бачимо, що це молоді хлопці, один кошенят тримає, один в квітах лежить, один маленьку дитину держить свою, і їх вже немає, вони віддали своє життя за нас, за нашу свободу, то це, звичайно, відкликається в нашому серці, і ми, звичайно, будемо про це пам'ятати і будемо їм вдячні. Наприкінці зустрічі учасники вшанували пам'ять Героїв Небесної Сотні хвилиною мовчання та запалили символічні свічки. А по обіді заходи, приурочені подіям Революції Гідності, пройшли у загальноосвітній школі номер 9 та Центральній міській бібліотеці. Вони прилетять ангелами з небес. Вони прилетять, щоб захистити нас. А ми ця пісня Лесі Горової стала своєрідним гімном для всіх тих, хто в ті буремні дні 5 років тому не жалкував свого життя, захищаючи свободу та незалежність нової України. Урочистий захід, присвячений подіям, які відбувалися на Майдані Незалежності, пройшов сьогодні у актовій залі загальноосвітньої школи номер 9. Організаторами акції стали співробітники Покровського історичного музею. Сьогодні ми зібралися з учнями для того, щоб згадати події, які відбувались у 2013-2014 році на Майдані у Києві. А саме згадати Героїв Небесної Сотні. Людей, які вийшли на Майдан, не стали мовчати, а згуртувалися у надії на краще майбутнє для себе та своїх дітей. У залі учні старших класів. Вони, затамувавши подих, дивилися документальні матеріали та фотознімки п'ятирічної давнини. Організатори підготували цікаву історію, в якій докладно розповіли про події, що відбувалися в Україні, починаючи із листопада 2013 року. На мою думку, 20 лютого 2014 року молоді студенти, активісти зробили надзвичайний національно-визвольницький прорив у свідомості наших сучасних українців. А саме вони нам показали, що наша Україна може бути зовсім іншою державою, справжньою, демократичною. Я думаю, що героїв треба пам'ятати та шанувати їх, що вони хотіли зробити краще, щоб наша країна розвивалася та була сильною. А коли на екрані з'явилися імена загиблих Небесної Сотні, всі присутні вшанували їхню пам'ять хвилиною мовчання.
Урочистий захід, присвячений подіям 2014 року, пройшов і у Центральній міській бібліотеці. На нього завітали військові. До речі, деякі з них були безпосередніми учасниками Майдану. Представники громадської організації «Спілка воїнів АТО», студенти педагогічного коледжу, учні загальноосвітньої школи номер 12. Свої творчі номери присутнім подарували вихованці музичної школи імені Леонтовича. Це ще не всі новини випуску. В другій частині часу новин ми розкажемо про таке. Як любов до квітів перетворити на сімейний бізнес. У Покровську відбувся фінал міського етапу шкільної волейбольної ліги. У районній бібліотеці пройшов музично-літературний вечір «Ще раз про кохання». Короткі дні та довгі ночі, буденна сірість та холод – усе це так набридає за довгі зимові місяці. Тому у лютому починаєш рахувати дні хоча б до календарної весни. А ось родина Кушнір-Белашових знайшла спосіб не просто втекти від сезону депресії. Вони перетворили своє хобі у сімейний бізнес. Навіть не віриться, що посеред зими на околиці Покровська можна зустріти таку красу. Маленький острівець весни дарує городянам та людям до 8 березня родина Кушнір-Белашових. Це родинне захоплення по-справжньому стало бізнесом. Вирощувати таку красу на власному подвір'ї родина Кушнір-Белашових почала усього 5 років тому. А підштовхнула їх до цього спільна любов до квітів та життєві обставини. Цим ми займаємося більше 5 років вже. А ідея прийшла, ну, як приходить весна і цей 8-мартовський праздник, хочеться дарити людям щастя, і радість, красоту. І виходить, просто тюльпан не сильно прихотливий цвіток іменно в вирощуванні. І тому ми так і почали його вирощувати. Життя заставляє, скоріше всього, щось робити, рухатися вперед і вперед. Можна сказати, що у цій родині садово-городні роботи не припиняються ні на мить. З ранньої весни до пізньої осені вони поряться на присадибній ділянці, а з жовтня розпочинається довгий та кропіткий процес вирощування тюльпанів. Проте Наталія зазначає, ніщо не може порівнятися із тим почуттям, яке охоплює тоді, коли посеред зимової завірюхи ти поринаєш у справжній острівець весни. Це створено твоїм трудом. Вот и ты добился того, что оно зацвело. Вот это красота, а в морозные, в сырые дни это вообще, это просто оазис тепла, ласки. Знаете, вот просто хочется сесть и получить эту долю позитива. Как очень многие говорят, что это фитотерапия. Вот фитотерапия мы получаем каждый день. Наразі на глибині 1 метра під землею ростуть кілька сотень тюльпанів і готові ось-ось розпочати буйно квітнути. До речі, родина флористів-аматорів зупинилася на 2 сортах – «Адрем» та «Стронг Лав». Ми прийшли іменно к этим 2 сортам, тому що вони більш самоустойчиві. Самоустойчиві і у нас, мабуть, це заложено – красний тюльпан на 8 марта. Проте, окрім теплиці із тюльпанами, на нас чекав іще один приємний сюрприз. Господарка квіткового царства завела до іншого парника. І від різноманіття кольорів одразу ж замайоріла в очах. Гіацинти, примули та цинерарії. Різнокольорові весняні первоцвіти перетворили теплицю на яскравий живий килим. Ці квіти не дуже вибагливі у догляді і можуть дарувати радість не тільки в Міжнародний жіночий день, а й впродовж довгих місяців та навіть років. Если вы получите в подарок этот цветок на 8 марта, поставьте его подальше, просто в светлое место и желательно прохладное. Если у вас застеклен подоконник, там она себя, вернее, балкон, там она себя будет чувствовать вообще великолепно. И она вас будет радовать цветением очень долго, очень красиво. А потом, если вы еще не поленитесь и высадите ее под подъездом, вона вас буде радувати осінню і на наступний рік. Якщо б всі так зробили, хто отримує в подарок цей цвіток, у нас міст би на наступний рік був взагалі весь цвіток. Наталія досить трепетно відноситься до кожної своєї квітки і вірить, що незабаром кожна з них знайде нову люблячу господарку. Дев'ятнадцятого лютого на базі Покровської загальноосвітньої школи номер 12 відбувся фінал міського етапу шкільної волейбольної ліги України. Його учасниками стали учні кількох загальноосвітніх закладів міста. В рамках змагання заслужені нагороди отримала і команда-переможниця нещодавнього чемпіонату області з волейболу. Саме спортсмени нашого міста вибороли на них золото.
Фінал шкільної волейбольної ліги зібрав 10 найкращих молодіжних команд Покровська. Його учасники – юнаки до 17 років. Ці змагання відбіркові. Переможець представлятиме місто на обласному рівні. Перед початком спортивної боротьби начальник управління сім'ї, молоді та спорту ділиться гарною новиною. Плануємо поздоровити наших переможців, чемпіонів області з волейболу, які відбувалися на минулих вихідних в місті Добропілля, де збірна команда ДЮСШ міста Покровська стала чемпіонами області з волейболу серед юнаків до 15 років. В урочистій атмосфері команді переможниці чемпіонату області вручили кубок, медалі та грамоти. Чемпіони скромні, про свою участь у змаганнях розповідають стримано. У нас прекрасний тренер, прекрасні гравці. Сплоченная команда. Наш главный соперник всегда это Бахмут. Бахмут это очень сильные игроки. С их ДЮСШ иногда попадают даже в сборную Украины. С ними было очень сложно играть. Такий початок фіналу міського етапу шкільної ліги спонукає усіх інших любителів волейболу бути активними на полі. Почергово команди сходяться в запеклій боротьбі, бо на рахунку кожен бал. Вчителі та тренери розповідають, що змагання, до яких ретельно готували юних спортсменів, гарна можливість для хлопців відпрацювати свої уміння та здобути новий досвід. Ребята, которые занимаются в спортивной школе, играют за свои школы, в которых они учатся общеобразовательные, и встречаются на площадке по разные стороны сетки. То есть в этом дополнительный интерес для спортсменов именно Покровской ДЮСШ. Волейбол очень популярная и знаменитая игра во всем мире. Играют миллионы людей, в частности в нашем городе. В нашем учебном заведении волейбол тоже популярен. В основном мы занимаемся весной и осінню на площадці з трав'яним покриттям. В очікуванні своєї гри учасники шкільної ліги діляться, як захопились волейболом та чим приваблює цей вид спорту. Ми вибрали саме цей вид спорту, тому що він розвиває групу мишць і розвиває скорість і динамічність. Мені більше всього подобається волейбол, тому що там немає контакту з суперником, тому що дві команди знаходяться на різних сторонах поля. Полегше намного, ніж футбол, грають, швидко вчишся. Якщо ходиш на тренування, то у тебе виробляється система. Мене позвав друг на волейбол, я прийшов. Атмосфера сначала была не самая лучшая, но потом, когда тренер начал хвалить, поддерживать, я понял, что этот вид спорта мой. Займатися волейболом у Покровську наразі може практично кожен бажаючий. У місті добре розвинутий ветеранський спорт. Чоловіки займаються в спеціальних групах здоров'я на базі 2-ї і 12-ї шкіл. Є також регулярними учасниками різних змагань. Є й команда професіоналів, яка представляє Покровськ на всеукраїнських змаганнях, зокрема в першій лізі України. Та найбільше уваги, звичайно, приділяють популяризації цього виду спорту серед молоді. В ДЮСШ працює відділення, в якому тренируют 5 тренеров-преподавателей. У нас очень сильный тренерско-преподавательский состав. Это одна из составляющих успеха. Наша победа на чемпионате области – это общая победа целой команды. Это работа тренерского состава, работа спортсменов, поддержка и понимание родителей. Фінальні ігри міського етапу шкільної волейбольної ліги тривали весь день і завершилися впевненою перемогою команди Родинської 8-ї школи. Друге місце посіла команда Покровського НВК номер 1, а третє – ліцею «Надія». У Покровській районній бібліотеці пройшов музично-літературний вечір «Ще раз про кохання», організований літосферою. У залі лунали ліричні рядки про кохання та музичні привітання від друзів-поетів з інших країн. На заході побували і мої колеги. У залі бібліотеки зібрались члени літосфери та учні опорної школи, аби провести теплий ліричний літературний вечір, присвячений коханню. Адже кожна людина рано чи пізно закохується, а дехто ще й викладає свої почуття на папері. Поезія і любов, я думаю, це частина неід'ємлива. Всі, ну, кожен, мабуть, автор коли-то писав вот, о любві, пусть одне стихотворення. Хтось навіть посвящає в любві дуже великі, об'ємні творіння. Розпочався захід «Ще раз про кохання» з музичних привітань друзів-поетів з Естонії та Білорусі. Після чого члени літературного об'єднання та школярі зачитували вірші про любов як інших поетів, так і свої власні. Ім'я твоє так солодко звучало, воно манило лагідно мене. Звало до себе, пригріти обіцяло.
Я повірила. Йому, не тобі. Мені і минути було б вполне достатньо, щоб наглядіться знову, услышати шепот. Ти своєму мені. Придумати нічого не мог другого, а я устав причини сочиняти. Юні поети зізнаються, теплого почуття ще переживати не довелось. Але це не заважає їм захоплюватись поезією про любов і писати свої власні вірші. Многие спрашивают, посвящаю ли я их кому-то, но пока что такого человека нету. И пишу я, больше скажу, как читаю душу других людей. Дорослі, в свою чергу, вважають, що такі заходи необхідні для підростаючого покоління, адже література, як і любов, це світ, який можна досліджувати усе життя. Во-первых, это возможность людям проявить свои способности, выразить свои мысли, которые позволяют и воспитывать молодое поколение, и обсуждать темы, и знать мнение разных людей на одну и ту же проблему. А телекомпанії «Орбіта» від імені голови Конгресу літераторів України Дмитра Стуса було вручено подяку за підтримку та висвітлення літературних подій у регіоні. Кохайте та будьте коханими. З вами зустрінемось завтра о 19:30 на телеканалі «Орбіта». До побачення.